Кротів часто вважають шкідниками, які просто псують ділянки та риють землю без жодної користі. Але наскільки мало люди знають про цю тварину, тому помилково вважають їх шкідниками. А вони можуть бути набагато кориснішими, ніж здається. Під землею ці тварини створюють величезні тунелі, постійно полюють і можуть проходити десятки метрів лише за одну ніч. І що цікаво, кроти майже не їдять рослини чи коріння, у зіпсованих городах часто винні зовсім інші істоти. Закликаю додивитись до кінця, щоб ви були більш обізнаними. Ну і, як завжди, на закусочку залишаю цікавеньке. Готові дізнатися багато нової інформації про цих тварин? Я думаю, якщо ви вже тут, значить готові до цікавенького. Головне, підпишіться, будь ласочка, і дякую новому спонсору каналу, якого ви бачите на екрані, десь тут. Ну тепер поїхали! Під твоїми ногами може бути ціле місто тунелів. Коли на землі з'являється маленький горбик, люди думають, що кріт десь поряд. Насправді під цією ділянкою вже може існувати ціла підземна система з десятками тунелів, запасними проходами та маршрутами для полювання. Кріт риє землю майже без пауз і за одну ніч здатен прокласти стільки ходів, що ґрунт буквально починає провалюватися під ногами. Найдивніше, він пам'ятає свої маршрути навіть у повній темряві і рухається ними з шаленою швидкістю. Деякі тунелі кріт використовує лише один раз, а деякі роками залишаються головними дорогами, по яким постійно рухається здобич. Під твоїм городом може існувати окремий світ, де безперервно щось повзе, риє, полює і перебудовує простір просто зараз. Іноді кріт проходить настільки близько до поверхні, що земля над ним починає рухатися хвилею. Люди бачать це лише кілька секунд і встигають відчути дуже дивні емоції, ніби під ними повзе щось велике, хоча кріт сам розміром як миша. І насправді частину тунелів він створює спеціально для пасток. Дощові черв'яки і личинки потрапляють туди самі, після чого кріт просто патрулює свої маршрути і збирає здобич, як хижак, який розставив капкани під усім городом. Як кріт виживає у повній темряві. Кріт народжується у світі, де немає неба, сонця чи нормального простору. Усе його життя – це вузькі тунелі, мокра земля і постійний рух вперед. І поки людина у темряві починає губитися вже через кілька хвилин, кріт під землею орієнтується з шаленою точністю. Він відчуває вібрації ґрунту настільки добре, що може помітити рух здобичі ще до того, як вона наблизиться до тунелю. Морда крота постійно рухається, ніби безперервно сканує землю навколо. Один необережний рух черв'яка, і кріт миттєво змінює напрямок, різко прориваючи ґрунт просто до здобичі. У вузьких проходах він пересувається настільки швидко, що інколи буквально зникає в землі за секунду. Люди, які випадково викопували крота, часто не встигали навіть нормально його роздивитися. Тільки шматки землі летять у різні боки, і тварини вже немає. Його хутро росте так, що не чіпляється за землю під час руху. Саме тому кріт може різко рвонути назад у вузькому тунелі без розвороту, ніби його просто затягнуло в темряву. Після сильних дощів вода починає заливати тунелі, і кроти масово вибираються на поверхню. Саме тоді люди бачать цю істоту, яка виглядає як прибулець. Великі лапи, витягнута морда, різкі хаотичні рухи і повна дезорієнтація на відкритому просторі. І в цей момент особливо добре розумієш, що для крота поверхня – це чужа територія, де він почувається набагато гірше, ніж у своїх темних тунелях. Чому кроти все життя риють землю? Тому що для крота земля – це не укриття. Це постійна боротьба за виживання. Йому потрібно безперервно шукати їжу, ремонтувати тунелі після дощів і розширювати територію. Бо їжа під землею закінчується дуже швидко. Один сильний дощ може за кілька хвилин затопити частину ходів, і тоді кріт починає проривати нові маршрути буквально в аварійному режимі. У цей момент він працює майже без відпочинку, виштовхуючи землю лапами з такою швидкістю, що нові горби
можуть з'явитися просто на очах. Більшість цього життя проходить у тісних тунелях, де навколо лише волога земля і абсолютна темрява. Кріт практично ніколи не бачить відкритого простору, але саме під землею він почувається господарем території. І якщо любиш такі історії про тварин, які живуть зовсім не так, як ми уявляли, можеш підтримати канал донатом на Монобанку. Бо щоб знаходити такі деталі і перетворювати їх у відео, інколи доводиться рити інформацію глибше, ніж сам Кріт свої тунелі. Чому кроти виглядають такими дивними? Його тіло виглядає так, наче природа збирала його виключно для життя під землею і повністю забула про все інше. Передні лапи крота як екскаватори, настільки сильні, що можуть відштовхувати землю майже без зупинки годинами. Якщо придивитися ближче, вони більше схожі на інструмент або маленький бур, ніж на лапи звичайної тварини. Через постійне життя у вузьких тунелях Кріт майже не має нормально помітної шиї, а його голова плавно переходить у тіло, щоб нічого не заважало прориватися крізь ґрунт. Найбільше людей лякає морда. Маленькі очі, гострий ніс, дивні рухи і постійне смикання створюють відчуття, ніби перед тобою істота, яка взагалі не звикла до відкритого світу. І це дуже помітно, коли Кріт випадково опиняється на поверхні. Він рухається різко, хаотично і виглядає так, ніби кожна секунда над землею для нього небезпечна. Саме через це в багатьох країнах кротів роками вважали дивними або навіть нечистими тваринами. Бо люди майже ніколи не бачили їх нормально, лише короткі, моторошні появи з-під землі. А ще кроти майже не мають вигляду милого звірка, до якого хочеться підійти. Хоча, як на мене, вони дуже милі. Я б хотіла побачити на власні очі крота, бо я ніколи не бачила, чесно кажучи. Вони виглядають як щось, що випадково вилізло зі світу, куди людина зазвичай не заглядає. Кріт може померти, якщо перестане їсти. У крота настільки швидкий обмін речовин, що голод для нього починається дуже швидко. Йому потрібно постійно шукати їжу, і саме тому він майже безперервно рухається своїми тунелями. За добу Кріт може з'їсти їжі майже стільки, скільки важить сам. Іноді він полює навіть тоді, коли вже ситий, бо під землею ніколи немає гарантії, що завтра їжа знову знайдеться. Найдивніше, що кроти роблять справжні живі запаси. Вони кусають дощових черв'яків так, щоб ті залишалися живими, але не могли втекти, після чого затягують їх у спеціальні камери під землею. У деяких таких сховищах знаходили сотні черв'яків одночасно. І навіть зараз десь під землею лежить цілий склад живої здобичі, який Кріт використає, коли буде дуже голодним. Поки люди думають, що Кріт хаотично риє город, під ними працює хижак, який буквально живе в режимі постійного полювання. Кроти дуже агресивні між собою. Кроти майже все життя проводять на самоті, і причина дуже проста. Поруч із собою вони не терплять нікого. Під землею їжі обмежена кількість, тому чужий кріт означає проблеми вже через кілька годин. Варто іншому кроту залізти в систему тунелів, і господар одразу починає його вистежувати. Вони запам'ятовують свої ходи настільки добре, що будь-який новий запах або рух у тунелі миттєво викликає агресію. І тоді під землею починається те, чого взагалі люди не очікують від таких маленьких тварин. Кроти врізаються один в одного в вузьких проходах, штовхають суперника лапами, кусаються і буквально намагаються витиснути чужака зі своєї території. Іноді слабший кріт просто тікає через аварійні тунелі, які ще вчора були його домом. Переможець після бійки часто займає чужу систему тунелів і починає користуватися нею як своєю. Тобто під землею постійно йде справжній переділ території, про який люди навіть не здогадуються. Поки зверху все виглядає спокійно, внизу хтось прямо зараз може втрачати свої запаси їжі, тунелі і місце, де жив роками. Через це кроти постійно патрулюють свої ходи, перевіряючи територію знову і знову. Фактично вони живуть у режимі постійної напруги, бо будь-який новий тунель поруч означає, що десь зовсім близько вже копає інший кріт. Люди ненавидять кротів. Але чи це справедливо? Кріт роками отримував репутацію головного ворога городів і дач,
Хоча більшість людей навіть не знає, що він насправді робить під землею. Варто з'явитися кільком горбикам і одразу починається. Все, кроти знищили город. Але проблема в тому, що кріт взагалі не їсть коріння рослин. Йому не цікава картопля, морква чи буряк. Крота цікавить тільки їжа, яка рухається – черв'яки, личинки, жуки та інші підземні істоти. І тут починається найцікавіше. Після того, як кріт прориває свої тунелі, ними починають користуватися зовсім інші тварини – миші, полівки та різні гризуни. Саме вони часто добираються до коріння і реально псують урожай. Але люди бачать лише тунелі і автоматично звинувачують крота. Виходить абсурдна ситуація. Справжній винуватець сидить десь у норі і гризе овочі, а ненавидять зовсім іншу тварину, яка насправді дає користь. Адже кроти постійно розпушують ґрунт своїми ходами. Його тунелі працюють як природна система для ґрунту. Після дощів вода не застоюється зверху, а проходить глибше, і земля стає пухкішою. Саме тому деякі люди роками воюють з кротами, а інші, навпаки, спеціально їх не чіпають. Але більшість бачать тільки свіжі кубки землі, які псують ідеальний газон. І саме через це кроти стали одними з найбільш ненависних тварин у дворах та на городах. І виходить парадоксальна річ. Кріт став символом зіпсованих городів, хоча більшість того, за що його ненавидять, часто роблять зовсім інші тварини. Під землею у них свій жорстокий світ із полюванням, війнами за територію і постійною боротьбою за виживання. І, можливо, наступного разу, коли ти побачиш свіжий горбик землі, вже не подумаєш про крота як про звичайного шкідника. Після цього відео ти б залишив крота на своїй території, чи все одно намагався позбутися його? Підпишись, щоб не загубитись, бо тут я розповідаю про природу з іншого ракурсу, без нудних лекцій з біології. Дякую за перегляд. Бережіть природу, любіть батьківщину, донатьте ЗСУ та допомагайте безпритульним тваринам. Слава Україні та її героям та героїням!